За останні 100 років в Україні назавжди зникли десятки унікальних тварин. Вони жили поруч із нами, доки одного дня не зникли через війни, зміну клімату і людську байдужість. І сьогодні ви побачите 10 тварин України, які вимерли на наших очах. А наприкінці я розповім про один вид, який ми реально можемо повернути. Це відео, яке має побачити кожен. Приємного перегляду! Починаємо з короля наших лісів – тур. Уяви собі бика, який важить понад тонну з ростом 2 метри, з рогами довжиною до метра. Тур – це пращур всієї сучасної великої рогатої худоби. Всі корови, яких ти бачиш зараз, його нащадки. Але самі тури були набагато більшими, сильнішими і небезпечнішими. Ці велетні жили на території України тисячоліттями. Київські князі полювали на них у лісах як на найкращий трофей. Роги турів використовували як розкішні кубки в золотих та срібних оправах. Але що ж сталося? Чому зникли ці велетні? Головна причина – не полювання, а вирубка лісів. Людям потрібні були поля для посівів, і ліси почали масово нищити. Тури втратили свій дім, їхня кількість різко скоротилася. У 1599 році нарахували всього 24 тури, через кілька років – лише 4, а в 1627 році в Біловезькій пущі помер останній тур на планеті. Тисячі років ці бики панували в наших лісах. І за кілька століть їх не стало назавжди. Тарпан – дикий кінь, пращур усіх домашніх коней. Це були невеликі, міцні коні з кучерявою шерстю, темною смугою вздовж спини та мишачим забарвленням взимку. Вони жили величезними табунами, інколи по кілька сотень голів. Тарпани були надзвичайно витривалими. Вони переживали найсуворіші зими завдяки густій шерсті, а їхні міцні копита не потребували підків. Але людям вони заважали. Тарпани спустошували посіви, зманювали домашніх кобил під час гону. У деяких містах Європи існували загони стрільців, які полювали на диких коней. Останнього дикого тарпана спіймали у 1886 році біля села на Херсонщині, а помер він у 1918 році в маєтку біля Миргорода на Полтавщині. Зараз його череп зберігається в зоологічному музеї МДУ. Але є добра новина. Польські вчені вивели так званих польських коників – тарпановидних коней, які дуже схожі на справжніх тарпанів. Із 2014 року їх розводять в Україні, на Львівщині та Чернігівщині. Ти можеш їх побачити в Яворівському природному парку. Зубр – вага до тонни. Висота в холці понад 180 см. Це справжній господар лісу. І знаєш що? Зубр – це єдина тварина у світі, яка повністю вимерла в дикій природі, але була повернута людиною. На початку ХХ століття зубрів масово винищували. Полювання, вирубка лісів, війни – все це призвело до катастрофи. Останній дикий зубр загинув у 1919 році, а кавказький зубр – у 1927. До 1927 року в усьому світі залишилося лише 54 зубри, і всі вони жили в зоопарках. Але люди зробили неймовірне. Почалася величезна програма відновлення. Зубрів розводили в неволі, а потім випускали в заповідники. В Україну перших зубрів завезли у 1965 році – 41 особину. До 1990 року їх було вже майже 700. Але потім знову почалися проблеми – браконьєрство та недбале мисливське господарство. До 2009 року в Україні залишилося всього 200 зубрів. Зараз, завдяки зусиллям екологів, їхня кількість зросла до 560 особин. Вони живуть на Львівщині, Вінниччині та Житомирщині. Але це все ще критично мало. Зубр досі в Червоній книзі України. Без нашого захисту він може зникнути вдруге. Зачекай, нам важлива твоя підтримка.
Ми вкладаємо серце в кожне відео, щоб показати тобі дива світу. Якщо цінуєш нашу роботу, підпишись на канал, натисни дзвіночок і постав лайк. Це найпростіший спосіб нас підтримати. А для тих, хто хоче допомогти ще більше, посилання на донат у описі під відео. Завдяки вам ми робимо контент кращим. Дякуємо. Тюлень-монах – найрідкісніший тюлень у світі. І колись він жив у нашому Чорному морі. Ці тварини досягали довжини до 2,5 метрів і ваги 300 кілограмів. Вони полюбляли усамітнені кам'яні пляжі та печери. Чому їх назвали монахами? Через темне забарвлення, яке нагадувало ряси. Жили біля берегів Криму до початку 70-х років ХХ століття. Їх востаннє бачили біля Кримського півострова у 70-х роках. Люди почали масово приїжджати на узбережжя, і тюленям не залишилося тихих місць. Їх ловили в рибальські сітки та турбували на пляжах. Зараз у всьому світі залишилося лише кілька тисяч тюленів-монахів. В Україні вони занесені до Червоної книги України і вважаються вимерлим видом. Вони вже не повернуться. Наше узбережжя занадто людне для цих усамітнених тварин. Довгокрил європейський – один з найбільших кажанів Європи. Розмах крил – до 40 см. Ці кажани полювали на високих швидкостях, ловлячи комах на льоту. Вони були справжніми асами повітряного бою. Довгокрила востаннє бачили в Україні на Закарпатті у 1993 році. Після цього жодних слідів. Що сталося? Зменшення кількості комах через хімікати на полях, знищення старих дерев із дуплами, де вони ночували, і турбування під час зимівлі. Довгокрил європейський офіційно вважається вимерлим в Україні. Це трагедія, бо кажани – природні контролери комах. Один кажан за ніч може з'їсти до половини своєї ваги в комарах та шкідниках. Без них екосистема страждає. Стерв'ятник – величезний хижий птах. Розмах крил до 2,5 метрів. Один з найбільших птахів Європи. Це птах-санітар. Він харчується падлом, очищаючи природу. Стерв'ятник може побачити здобич з висоти кількох кілометрів. В Україні стерв'ятник гніздився в горах Криму. Останнє гніздування зафіксували у 1958 році. Вони зникли, бо не стало корму, отримували отруєння через отруйні приманки проти вовків, а ще їх постійно турбували в горах. Зараз стерв'ятники зникли з України назавжди. Іноді їх можна побачити, пролітаючи навесні. Вони мігрують з Африки, але гніздитися в Україні вони вже не будуть. Степовий орел – справжній володар українських степів. Розмах крил до 2 метрів. Гострі кіхті орлиний зір. Ці орли полювали на ховрахів та інших гризунів. Один орел міг контролювати територію в кілька квадратних кілометрів. Степові орли гніздилися прямо на землі або на низьких пагорбах. В Україні їх можна було зустріти у степах півдня та сходу. Останнє гніздування в Україні зафіксували у 1980 році в заповіднику Асканія Нова. Люди перетворили дикі простори на поля. Не стало ховрахів та інших гризунів. Не стало їжі для орлів. Гніздова популяція в країні практично зникла. Іноді їх бачать на прольоті, але колишньої величі степів вони вже не побачать. Атлантичний осетр. Ця риба пережила динозаврів, вижила під час масового вимирання видів і плавала в наших річках мільйони років. Осетри можуть досягати довжини до 6 метрів і ваги понад тонну. Вони живуть до 100 років і можуть пропливати тисячі кілометрів. В Україні осетри піднімалися Дніпром на нерест, заходили в Дністер та Дунай. Їхня ікра була справжнім чорним золотом. Останній раз атлантичного осетра ловили в українських водах у 60-х роках ХХ століття. Дніпровські ГЕС перекрили шлях рибам на нерест. Вони більше не могли піднятися вгору річки. Чорна ікра коштує $1000. Осетрів винищували заради наживи. Офіційно визнаний зниклим видом на території України. Осетр пережив льодовиковий період, але не пережив людську жадібність. Рибець малий
Ця риба жила тільки тут і ніде більше. Це була невелика риба до 15 сантиметрів, яка мешкала в чистих, холодних гірських потоках. Рибець малий востаннє траплявся в уловах у 1975 році. Забруднення річок, зміна русел, будівництво, туризм. Кримські річки стали брудними і теплими. Через це рибець зник. Це трагедія, бо вона не може жити ніде більше. Якщо вона зникає на своїй батьківщині, вона зникає назавжди. Він був занесений до Червоної книги України ще у 1994 році. Через свою надзвичайну рідкісність рибець малий – це вимерлий вид, його більше ніколи не буде на планеті. Ховрах європейський – маленький гризун, який колись був надзвичайно численним. У 50-х роках ХХ століття у межріччі Дністер-Прут на 1 гектарі було 35 нір ховрахів. Вони жили величезними колоніями. Через 30 років на гектарі залишалося лише 2 нори. За останні 20 років в Україні немає жодної інформації про існування ховраха європейського. Причина зникнення – неконтрольоване винищення у 60-х роках. Ховрахів вважали шкідниками та масово нищили. До того ж, отрутохімікати на полях та зведення степів. Цей вид перебуває під загрозою зникнення і внесений до Червоної книги України та Червоного списку МСОП. А це проблема для всієї екосистеми. Ховрахи були їжею для степових орлів, лисиць, тхорів. Без них зникають і хижаки. Кожна з цих тварин зникла не сама. Це зробили люди. Ми можемо зберегти тих, хто залишився. Підтримуй заповідники та нацпарки. Вони рятують тварин. Не кидай сміття у лісах і заповідниках. Кожна пластикова пляшка – це загроза для тварин. Розповідай іншим, поділися цим відео. Нехай якомога більше людей дізнаються про ситуацію з тваринами. Яка тварина вразила тебе найбільше? Пиши в коментарях. Ставте лайк, якщо шоковані. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі! І пам'ятайте, природа не прощає помилок. Бережіть те, що маємо.